Тату, вставайте! Навіщо? Карантин, і так ніхто не прийде. Від родини до села, від села до міста, полетіла як стріла привітальна пісня. Полетіла на веранди, на банбетель сіла, поселилась в кожній хаті, там, де люди щирі. Зараз я вам щось розкажу, витягну із торби. Третій сніг на землю ляже, змерзне все недобре. Будуть зорі шелестіти, в шибку заглядати. Будемо 100 років жити і біди не знати. Вас вітаємо, гасти кольорові, і бажаємо щастя і здоров'я, щастя і здоров'я. Народився у яслах осінній, Бог предвічний дар вам спасіння, дар вам спасіння. Гості снігу натрясли, але ми не плачем. Завтра ми підемо до них і дамо їм здачі. Нині всі йдуть до мене, завтра я йду в гості. Потім станем, заспіваєм. Разом на помості. Перед святами прийшли Василь і Микола. Нарубали купу дров, склали під стодолу. Мені вікна всі побили. Діти грали в сніжки, та нічого, їхній тато тепер ходить пішки. Вас вітаємо, гасти кольорові, і бажаємо щастя і здоров'я, щастя і здоров'я. Народився у яслах осінній, Бог предвічний, дар вам спасіння, дар вам спасіння. Ой, красуне, забіжи, хоч би на хвилинку. Я для тебе запалю грубку і ялинку. Ой, Василю, я зайду, сяду на дивані. О-о. Але буду не сама, а своїм іконом. Ми сьогодні вас вітаємо і бажаємо миру. Запросіть Ісуса в хату, у кожну квартиру. Він живе у наших душах, проливає світло. Дужий той вміє радіти. Вас вітаємо, гасти кольорові, і бажаємо щастя і здоров'я, щастя і здоров'я. Народився у яслах осінній, Бог предвічний, дар вам спасіння, дар вам спасіння. Дар вам спасіння.